Ми просимо зараз усі два суб'єкта ТЕЦ і облтеплокомуненерго визначитися з стосунками з людьми, визначитися, коли що постачалося, де, по яких лічильниках це зафіксовано, чи не зафіксовано, за який період і так далі. І ми домовляємося, що в термін до 25 квітня генеруючі суб'єкти сформулюють свої пропозиції щодо взаємовідносин з населенням. Наша воля б така була безумовно, що за період, так само, як і підприємства житлово-комунального господарства, щоб ми не нараховували, і це було б, чесно кажучи, правильно і для постачальників і електроенергії, і газу, крім усього. Але ми на це не можемо впливати. За ці два місяці це було по-людськи правильно, з держави отримати компенсацію, людям не виставляти нічого. Значить, але по цим двом газу і електроенергії ми не можемо впливати, по теплу і гарячій воді ми також не можемо впливати, але ми просимо визначитися, тому що ми попередньо з керівниками говорили, там є їхня позиція, вона досить така вміняєма. І я думаю, що вони зважено приймуть рішення. Комунальні платежі, тобто це всі платежі за питну воду, за послуги житлово-комунального ЖЕКів, за послуги і за вивезення твердих побутових відходів. От по цих напрямках це визначає міська влада. Нам дуже зараз важко, у нас нема бюджетних надходжень. У нас, чесно кажучи, цей рік бюджетний, дай Боже, хай закінчиться війна, ми цей рік втратили. Я вважаю так, що дай Боже, нам хоч якось його дожити, цей бюджетний рік, хоч як-небудь. От. Але враховуючи той стан речей і ту ситуацію життєву, в яку люди попали, люди і втратили роботу на цей період, і, чесно кажучи, і якість послуг в повній мірі, вона не могла відповідати тому, за що можна брати гроші. Але як не є, значить, ми будемо шукати, можливо, Кабінет міністрів нам якось відшкодує, тому що і комунальним підприємствам треба жити, а ми ж їх не фінансували з бюджету. Я до чернівців звертаюся, розумію, що окремого фінансування не було. Ці комунальні підприємства існували, платили заробітні плати, і там паливомастильні матеріали, запчастини, все ж з ваших тарифів. Значить, ми березень і квітень не враховуємо, нуль ставимо. Травень дивимося, дай Боже, який це буде травень, яка буде військова ситуація, яка загальна ситуація. Доживемо, побачимо. Ми рішення приймаємо по цим двом місяцям. Значить, ми голосуємо за це, так? Приймаємо це рішення. Хто за? 8 чоловік проголосували одноголосно.